коли людина побачила пожежу, натискується кнопка пожежа, ручний пожежний сповіщувач. І тоді сигнал поступає на пульт пожежного спостереження, куди підключений готель. І так само після цього працівник телефонує 101. Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Пожежні штори, які відокремлюють зал ресторану від пожежної евакуаційної сходової клітки. Тобто вони при виникненні пожежі в залі ресторану унеможливлюють проникнення диму чи вогню на сходову клітку, куди евакуюються гості і співробітники готелю. Точні такими спеціальними засобами. Це протидимна маска для адміністратора на рецепції, який безпосередньо в його обов'язки входить евакуація гостей з номерів. Тобто, вдягнувши цю маску, адміністратор може йти в задимлене приміщення. У нас є план дій, за яким ми мусимо працювати. Не спрацьовує сигналізація. Ми телефонуємо в 101, повідомляємо про те, на якому поверсі в нас виникла пожежа, проводимо евакуацію наших гостей. Зараз ми дивимося, чи прийшов вогнегасник технічну перевірку. 6-му місяці. Наступне технічне обслуговування проводиться в 20-му році. Це добре. Він приєднаний до пожежного крану, як він має бути. Так, як він має бути приєднаний. От. Бачите, його запасом вистачає. Його вистачає на вулиці. У номері так само є два датчики пожежної сигналізації, які між собою запаралелені. Тобто у випадку спрацювання пожежі, поки обидва датчики не побачать цього сигналу, вони не спрацюють. Це зроблено задля того, що якщо є хибне спрацювання лише на один датчик, щоб не було хибного переполоху. На прикладі даного готелю провели позапланову перевірку додержання виконання вимог пожежної та техногенної безпеки. Практично відпрацювали дії персоналу у разі виникнення пожежі, перевірили всі системи протипожежного захисту, а саме пожежну сигналізацію, управління евакуації людей під час пожежі, систему оповіщення. Перевірили внутрішній протипожежний водопровід, первинні засоби пожежогасіння, які є наявні і справні. Це порошковий вогнегасник. Як ним користуватися? Це є запобіжник. Ми знімаємо запобіжник. І зараз ми практично попробуємо, як це робиться. Знизу до прив, так, отак. Добре? Супер. Окей.